Християни східного обряду відзначають у четвер одне з 12 найбільших свят в році – Вознесіння Господнє. На 40-й день після Воскресіння Христос зійшов на небо, бо його земне служіння закінчилося. Якраз оце свято Вознесіння Господнє – це якраз момент переходу Ісуса Христа у людській природі, у божественній людській природі на небеса, праворуч сидіння Отця. Свято Вознесіння припадає на післявеликодній період, який триває до Дня Святої Трійці. Проте саме 9 червня люди перестають вітатися «Христос воскрес, воістину воскрес», а в храмах ховають плащаниці. Це, можна так сказати, свято між святами, бо ми ще живемо тим святом, яке тільки завершилося, свято Великодня, ще тими обітницями Господніми, які Він залишив для нас. І одночасно також живемо очікуванням свята П'ятидесятниці, зіслання Святого Духа. Від ранку у храмах правлять святі літургії, а віряни приходять помолитися, попросити у Господа здоров'я, благополуччя, опіки над собою та рідними. Вознесіння Христове символізує відкритість неба перед людиною, тому кожен може звернутися до Христа зі своїми проханнями. Після Воскресіння 40 днів Ісус Христос ще перебував з апостолами, а потім, появившись до них і сказати, що залишайтеся тут і очікуйте на зіслання Святого Духа, я ж возношуся на небо, щоб приготувати вам гідне місце на небі. І тим самим засвідчив, що Він їх не покидає, не полишає, а дбає, як добрий отець і батько, завжди про них і про всіх людей. Духовний сенс свята в тому, що Спаситель зійшов на небеса і відкрив шлях туди всім, хто вірує в Нього. В цей день найкраще задуматися про добро, віру, чесність, які призводять до кращого життя. Наталя Боднар, Іван Мазуренко, НТА Новини.